Ну і наостанок про фауну і коронавірус. Ваша нова норкова шуба може звести на нівець боротьбу із коронавірусом. На шкуродернях у кількох країнах Євросоюзу зафіксували спалах нового штаму інфекції. Цей мутований коронавірус стійкий до вакцин, дослідили науковці. У Данії уряд розпорядився вбити понад 15 мільйонів норок, народжених у неволі. І поки у Євросоюзі діють, в Україні лише думають. Обіцяють перевірити усі норкові ферми. Але далі обіцянок справа ще не пішла. Як пережиток із минулого може поставити хрест на майбутньому, Сергій Барбу досліджував. Найбільша у світі норкова шкуродерня зачинилася. Данська компанія, яка щороку вбивала близько 10 мільйонів тварин, припинила роботу. Тварини страждають на респіраторний дистрес-синдром. Але виявляється невелика частина таких симптомів. Інфекція дуже швидко поширюється на фермах. У Данії вбили мільйон норок, народжених на фермах. Так наказав уряд. Все через коронавірус. Попередні висновки вчених такі. Норок на фермах заразили робітники. В організмі тварин вірус мутував, після цього його знову підчепили люди. Але основна небезпека не в цьому. Новий штам може бути стійким до вакцин. Данські чиновники визнають, знищення такої кількості норок порушує закон, але небезпека від нового штаму вірусу реальна. Допоки ми ловимо, вловлюємо ці своїми та системами ці віруси, значить, вони не настільки змінилися, щоб думати про те, що все, нічого не треба робити, все, ну, немає сенсу, бо вірус так біжить попереду нас. На норкові ферми в Україні чекає ревізія. Про це повідомили у Держпродспоживслужбі. Про те, як і коли це відбуватиметься, не поточнили. Зробити норкам тест і визначити, чи хворіють вони на коронавірус, держава не може. Закон цього не передбачає. Міністерство охорони здоров'я звернулося до наукових установ Академії наук, Академії медичних наук, Державної служби з питань безпечності харчових продуктів для того, щоб вони здійснили оцінку ризику ймовірності поширення на території України передачі коронавірусної інфекції від норок до людини і від людини до норок. В Україні працюють 8 норкових ферм, а це понад 1 мільйон тварин і лише офіційно 1,5 тисячі працівників. В Асоціації звірівників України переконують, спалаху коронавірусу на підприємствах немає. Не хворіють ані працівники, ані тварини. На українських норкових фермах і за звичайних умов в будь-який період часу є доволі строгий карантинний режим. Що це передбачається? Що будь-який транспорт і люди, які потрапляють на територію, вони обов'язково проходять дезінфекційну обробку. У зоозахисників інша інформація. Переконують, їздили на 3 норкові ферми на Київщині і довідалися про таке. На жаль, це неправда. Я вважаю, що це така злочинна дезінформація. Нам, як громадській організації, повідомили як мінімум про 2 випадки захворювання на COVID-19 у працівників норкової ферми в Україні. Я впевнений, що таких випадків більше. Якою є ситуація на самих фермах і чи справді там дотримуються суворих карантинних правил, дізнатися неможливо. Пресу на територію не пропускають. Кажуть, із міркувань безпеки і для людей, і для тварин. Підприємці запевняють, у майбутньому готові вакцинувати норок від коронавірусу. В уряді поки що думають, як діяти. Тим часом у Євросоюзі фіксують дедалі більше нових випадків інфікування людей мутованим коронавірусом від норок. Окрім Данії, Іспанії, Нідерландів, зараження виявили вже і у Греції. Сергій Барбо, Олексій Тищенко, 5 канал.